Моє ти типу, поспокійне життя е, якраз було по тринадцятий рік включно. Так, да, В кінці року почався Майдан, але він був, він був в Києві, і е, ми би, співчували і якось надихалися, е, і дуже так вболівали, але на відстані. Тому що повторюся, е, знаєте, я в чотирнадцятому я я стала активісткою реально. До 13, до 2014, тобто, включно з 13 роком, я була пасивісткою, тому що мені було геть якби байдуже все, що не стосується мене особисто. Тобто, я не знала, що в нас в культурній спільноті Донецькій або Київській тим більше. Я не знала. Громадську, громадське життя якихось навіть персоналій, просто з Донецьку, не кажучи вже там да, з інших міст. Мені було настільки все байдуже, я жила в своєму особистому житті. Я була дизайнеркою, я робила там лого бренди і так далі. Я жила зі своєю дівчиною, ми там, типу, в центрі міста, і нас нічого ну, якби не цікавило, крім так, от розумієте, таке буває, як виявилось до 13-го року. Так, і все це в Донецьку, звісно. 14-му я взагалі пол повністю змінилася. І, типу, знаєте, навіть коли мене питають про щось перед ось 14 роком, я, я іноді така в смислі, а щось було до нього? ما, моя, якби така оця, е... лінія життя, графік, е... він почався в 14-му, тому що я стала іншою, я стала собою. А, ось, в 2014 році а, ми, звісно, знов-таки підтримували майдан, ми дуже там болювали, ми дуже, якби все боліло. Ну там по можливості щось там туди надсилали, але не поїхали. Не поїхали. Це, коли ти в не політики, що називається, а, то можеш співчувати, але не цей. Але а, все змінилося М -м, в березні 2014 року. Коли ми відчули, ну я особисто, що а, ну, це, це не в телевізорі, це не в Києві, а, все це почалося, почався просто якийсь ага. пиздець в моєму місті. А, і, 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 ну, тобто, прямо от Я відчула, що це до мене вдома додому прийшли, яких в таких брудних сапогах таких русь, руських. І почали ти показати, я тепер тут хазяїн. Це я про е, те, як в першого чи першого, четвер... здається, березня на е, засідання обладміністрації, да, це було е, коротше, прийшов, прийшли такі молодчики, що називається, і е, сказали, що Паша Губарів тепер буде в нас, коротше, губернатора. Е, е, ну, і вони такі були, видно, що. ну, як рекет. А я пам'ятаю 90-ті. Я дуже добре їх пам'ятаю. І мені здалося, що це прийшло, пішов рекет, якби, і, і зараз він буде всіх подавляти і себе оголошувати е царем. І воно прямо мене дуже торкнулося. В нас в Донецьку був Євромайдан, який підтримував е е Майдан в Києві. Це було прямо від початку Майдану Київського, він в Донецьку теж формувався. А це була е, група людей, які збиралися в певному місті біля пам'ятника Шевченко на центральній вулиці, прямо під Ода е, обласної державної адміністрації, і напроти моєї школи номер 2 І в, вони там збиралися, але чому я кажу вони? Тому що я туди не разу не пішла. Їх було небагато. Я тепер, звісно, знаю цих людей, але я ну, нікого не знала. У мене не було якби. Я ж кажу, тобто, абсолютно паралельні життя. Тобто там були журналісти, наші якісь інтелектуали, громадські активісти. Я якби, ну, ось. Але коли ось, перше, здається, березня приходить губарів, в мене щось просто якби, змінюється. І ми з Катією разом. Такі, ну, у нас були приблизно однакові такі життєві позиції. Такі, так, погоді, треба ж треба, треба щось робити. А що? А в нас немає ні інструментів, ні знань, як би, що, що робити. Ми ніколи ніякі протести, якісь чи що, мітинги, акції не ходили. Ну і звісно, ми такі: погоді, ну давайте треба виходити проти, да? тому що все понятно, зараз будуть відділяти Донецьк в Росію. Ми почали писати тим, хто кого там почали шукати адмінів якихось груп в соцмережах, щоб груп, які там виходили да, вже в Донецьку, і писати, типу, друзі, а що, ви, ви, Буде якийсь протест, тому що ви ж ходили там на цей пам'ятник. Вони кажуть, ну, робіть самі. Ми такі Окей, окей. Просто зробили в соцмережі не Фейсбуку, на жаль, в іншій соцмережі, де ми ну, насправді всі тоді тусили, подію. А на 3 березня, тобто це там за, за два-за дві доби, виходимо. За Україну, там за, е, за те, що Донецьк має бути да, назвали так, просто так, от на е, так, за секунду. Давайте називемо Донецьк, це Україна. Окей, написали. І що почалося? Ви не уявляєте, почали писати нам друзі, знайомі, незнайомі. Якось воно просто, просто розлетілося в, в цьому, в цьому ну, сот, може сотня людей. Ну, я не впевнені були, що це все реальні люди, да, що все прийдуть. Ну, тобто, але писали багато, писали люди, з якими ми потім вже створили цю ініціативу. Наступ ми створили його в той же день. Це Сережа Попов, який загинув декілька років тому. Це Владі брат Богдан, Чабан, власник цієї ізби читальні, Дуже молодий. Тоді він був пацан 18 років. Ще були ребята, як потім указав, виявилося, що вони з партії кличка, удар. Удар точно, але от, ніхто не казав про де, яка там політична, яку політичну, як якщо хтось представляв, дай з нашої де, тусовки якусь політичну партію. вони навіть не казали. тому що якось знаєте, оцей це назва Донецьк, це Україна, вона стільки одразу охопила, а, і в мене є підозра, що просто знаєте, Донецьк був не дуже, якби хотів виходити на Євромайдан. Тому що це за якусь Європу, це окей, але ну, типу, що прям виходіть, це ну, мені так здається. А коли а, такий заклик, як Донецьк, це Україна, то це, вибачте, да, вона якби трохи про інше з іншим фокусом. І тому люди ну, просто почали об'єднуватися. а це, Але це, типу, я не забігаю на період. І ми зробили цю а, акцію. Хтось написав мені, а ви робили повідомлення, в міськраду, що це таке? Ми зробимо за вас, типу, приходили, я підписалась, вони подали. Думаю, за що я підписалася? Що це вообще? Що це вообще таке? Яке повідомлення? Тобто я що, що в мене там? Ну, коротше. Ми приходимо туди. Це теж було напроти, ода пам'ятника Шевченка, біля моєї другої школи номер 2 Там просто побудували великий собор, перед ним така площа невелика. Самий центр, там дві хвилини від площі Лєніна. Ми таки приходимо. А там тисяча людей. Ми такі е, ну і тут я народилася як активістка. Все, отак от, от без сцени, без всього, просто там згуртувалися, згуртувалися, якось ну, пройшов там нормальний, класний мітинг, там протест, да, якби акція. Дуже така низова, з багат з багат з, багать, з багатьма людьми з великим з великою кількістю, яку я навіть не уявляла. І найголовніше, що це був єдиний акція, на яку не напали. Ніхто не очікував там з одави. Її вже захопили, коли пішов Гумерів, захопила Ода. Але в них здається, ще не було зброї. Тому, чесно кажучи, я да, ми всі шкодуємо, що ми просто не пішли тисяч толпою в цю ода. І якби не сказали друзі, до свидання, тому що зброї то не було, ще не роздали їм російські ці куратори, тобто на нас не напали, ніхто не очікував. Ось. І так народився, народився цей рух, Донецька Україна. Ага. Ось. А як події далі розвивалися? Ну, тобто до то ваш переїзд до Маріуполя? Просто стосовно донецьких подій. Це був перший мітинг біля Собора, був ми так його назвали, був четверть 3, 3 березня, як я вже казала. Наступного дня вже на площі головній а, цього а, нашого міста вже зі сценою, зі звуком всі, ну тобто ми оцей толпою вирішили, робимо завтра на площі ще більше. А, і людей до фіга прийшло нам набагато більше тоді на площі 4 вже березня. І ультраси вже типу, там, ну, якось розібралися, як нас треба охороняти, тобто вони там стояли, бо ну, все ж таки в місті як би, Мордор вже починає, да? Тарута тоді став губернатором Донеччини. Тобто це посада на власне, претендував. І він нас теж як би, без рекламних якихось да, відімих публічних. Жестів він нас тоді підтримав, там, дав якусь там сцену чи щось. Ну, коротше, тобто підтримав, прямо ось напряму сказав, все там, типу, в мінтамі там що, що, що треба. Ось, ну коротше, четвертого був найбільший, і тоді почалось, бо вони нас почали вже нападати. Спочатку яйцями, вухами, ну і просто там бить, потім, ну. Всі дати я знаю прекрасно. Тобто, із великих мітингів 4-го, після цього був 13 березня, де вбили Діму і декілька ще людей після нападу, де, ну, якби, який просто перевернув наше бачення всього, ми зрозуміли, що це типу, наша відповідальність. Хоча ну, насправді всі йдуть за себе, і ми нічого не, якби не обіцяли, але це все одно болісно для людина, яку ти знаєш, молода. Ось на твоїх очах, яку ти обіймав перед мітингом, знаєте, в те, якби там відбулася прям така дуже-дуже кровава історія. І я чудом просто, я просто дивом а, вижила. І після цього ми так якби, задумались, тому що нам прокльони пішли. Ну, прокльони, до речі, були постійно, і від сепаров, від руських, і так далі. Але ж бачите, ми хотіли діалогу. Ми хотіли, хотіли мирного якогось. Ми думали тоді, дурні малі. Що це ж наші, розумієте, Це ж доничани, це з ними ж можна договоритися. Ми ж одного хочемо. Тобто вони там же ж вони постійно робили мітинги. Чуть не кожного дня, кожного дня там. Постійно робили контрмітинги. Ми четвертого, та, тут вони рядом. Тоді нам сподівалися, що це люди наші і що ми домовимося, незважаючи на те, що вони нападали, вбивали. І тому ми не агресію як би не проявляли. Ну там, звісно, у нас були партизани. Звісно, ми там по ночам теж ходили зривати їхні там якісь постери. Якщо коротко, то після 4 березня. А із великих великих таких мітингів е, наша Донецька Україна. Ми там робили маленькі, там флешмоби, щось там це в общем, такое менше. І 28 квітня був останній, бо насправді це останній раз, коли, коли українськ Донецьк був в Україні, в, в, в кольорах українського, українського прапору. Це був марш. Ми так вирішили робити. Марш е, типу. Вдовж ну, е, вулиці Артема, а той момент вже були захоплені там казничейства, МВД вже було захоп... Вони захопляли отак, от, от по, по частинах відкусували. Насправді нам трохи було обідно, що Київ нам не допомагає, тому що в Майдан поїхали дуже багато людей з усієї України. З Донецька дуже багато людей поїхали прямо туди. Вони там, типу, стояли, боролися. А якби з Києва небагато. Я не бачила насправді людей, які приїхали б з Києва і Донецьк відстоювати. Ну, ми тоді так, типу, трохи на Київ да, дивилися: Алло, привіт. І е, да, 28-го в нас був останній раз, крайній, я скажу, давайте так. Е, ми продумали все. Ми тоді головного мента назначили, типу, по Донецьку, по області. Ми з ним особисто. ну, Тобто, ми місяць планували, тому що, ну, Треба було дуже обережно після всіх от цих історій. У нас був план А, план Б і план С. План А це, типу, йдемо до точки. План Б, це якщо з тієї сторони до на, на нас це, ми от сюди сворачуємо, а якщо там з тої сторони нападуть, ну, бо ми готувалися, ми знали, що таке буде, то в другу сторону і раніше, ну, в общем, не спрацювало нічого. Ми дійшли отак, от, один, от, от полтора квартала. І на нас. Просто з, з боку ода. Просто толпа із там, двох, я не знаю, тисяч орків на нас напала з е, якимись саморобними, такими, як е, гранатами чи що, коли там, знаєте, куча заліза і окидаєш, ну, розлітає. Це там в шию попало, наприклад. ну Дуже неприємно. А, ось ці там з бурківкою. Ну, коротше. І ну, тоді був ще один великий такий, але більший по масштабу таке кров, кроваво місяво. мене мама дуже-дуже. Дуже просила поїхати. Їй там хтось із садкудись звідкись написав, що срочно, срочно, срочно забирай її. Це ж цікаво, що важливо, що нам з першого дня а, не тільки погрози прокльони і так далі. Нас на всіх російських сайтах вив'яшували, як типу, охота там, на, люд... на людей, от этих от правосекі і так далі. Подсілки Бандерівські, та от, от все. І прямо в центрі міста висіли, висіли наші портрети. І, е, і вони вже там, типу, дізналися про мою адресу. Це я не, не за реєстрацію жила. Ось. І е, мені навіть знайомий, який ну, почав з ними тусі, ну якби ходити на проросійські мітинги, він якби став мені ворогом, він мені написав, що типу тікає срочно. Ось. От, хто там пазела, це Короче, І я дуже не хотіла, я там і так збіта ходила, тобто я знала там ту що як, як, щоб не попастися, як машину там ховати. Ну, коротше, так, я в общем, мене мама умовила, я всіх, хто в потрапили в лікарню, ми там їм всіх, що допомогли, що могли, і поїхали. Ой. І це був день, типу, 30 чи 1, -го, 30 10 апреля. Да. 5 квітня, в який я поїхала з Донецьку і не була там звід... після цього ніколи. Я їхала на, на тиждень. Мама казала, слухай, давай ну, там в Одесу в тебе ж є друзі, друзі. там. Я все одно в ту сторону їду. Мама там на машині. Їхала це, в Болгарію чи щось таке. Ну, я вас довезу. Просто, пожалуйста. А через тиждень, через 10 днів десь буду їхати обратно і заберу. Там все просто вляжеться, Ну, якби, все ж там має устроїться. Ну і все. Отак от, от. Я там, ми, ми з Каті кеди, паспорт, трохи там грошей, що були, там, дві ну, куртка, да, тоді був березень, був дуже теплий березень, І отак от от ми і поїхали в Одес, в Одесу. І ви, як ви розумієте, якщо ми там 1 травня були, то куди ми потрапили? Звісно, на шашлики. Простіть, пожалуйста. Ну, типу. Ось, ми 2 травня пішли на цей мітинг Ультрасів. Ми просто насправді такі, господі, давай хоч раз в Цьому році підемо на мітинг, де ми зможемо орати потім хуйло і нам просто не прилетить. І ніхто ножем на нас не перне, і ніхто нам не кине цю димовуху. Ми такі ура! у Нас знайомий дали величезний прапор, просто таку розтяжку. Ми приходимо туди, воно починається. Такі о дівчонки, ви клас? У вас така штука класна. Давайте вперед. Будеться ліцевік. А ультраса знаєте, ліцевік. Ми такі, окей, всі фотографірують. Ну тобто. На всіх там стрімах це все. І Донецька ця наша оречня спільнота починає, ага, вон вони. Ось ці бандеровські підстілки, бо вони нас дуже знали, як ви. ну, мене всі особисті от так от скроліш, от так скроліш, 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 а там все, типу, а, типу, ну коротше, дуже там страшно. Ну, в общем, я туди, ми туди попали. Попали, потрапили на, на все, що було в, в, в Одесі, ми можу окремо розповісти, це окрема історія. Шлях із Донецьку до Маріуполя е, проходить... Це було чотири місяці. Тобто е, пару днів в Одесі. Е, потім, оскільки знов почалися величезні погрози, ми там ну, прямо в Одесі, там же теж була спільнота оречі. Ми поїхали у Львів, е, ми, ми дуже Добрий друг казав, поживи в мене. І поживіть, і ми е, все літо там провели у Львові. Якби ми хотіли, як ми що, що відбувалось? Ми сиділи і просто готувалися вже їхати додому. Коли ми будемо, ми приїхали опять на тиждень, може на два дні. І отак ми сиділи в, в у Львові все літо. Було класно. То чому? Тому що все в українських прапорах в Донецьку таке неможливо. Ти е, стрічку, на ну якби за стрічку, ти просто в підворотній тебе. Заб'ють. У Львові було дуже класно, але а, історія, культура, українство тобто, все прям українська мова, те прям гріло душу, те за що нас Ось. Але, типу, душа то там. Ось і е, в Донецьку вже референдум пройшов. Вже почалась там ось ці от ці е, військові дії, вже там почались. Ну просто я все, а ми все е, сподівалися, коли, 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 коли. Потім мама мені каже: Давай-ка я тобі речі твої привезу і машину заодно. Ось тоді можна було. Туди не було. Тобто оцього лінії так називаємо розмежування, можна було їздити поки спокійно. Ну, якщо ти не активіст. ось. Е, і коли мама мені, мені привезла машину мою з деякими речами, я кажу, То це всякі ми е, з катею сиділи, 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 сиділи. І як не можемо, і, і зрозуміло, що ну, блін, треба коротше, знаєте, як устуса, на схід, на схід, на схід, на схід, на схід, на схід, на схід. Боліло серце як боліт. Е, де де болі слід. Коротше, на схід. Просто ось тяне. Маріуполь на той момент в мене якби не було друзів, не було знайомих. Я взагалі Маріуполь не любила. Я їздила на море з Донецьку, з Донецьку на море, я його оминала. І нічого там знайомого чи щось такого не було. Але на Маріуполь почали, я ну якось ми бачимо в новинах, що починається щось те ж саме дуже схоже, що було в Донецьку. Тобто починали вони відкусувати вже шмати. Морського оцього, так, там сідово, ось, починають йти. А перепрошую, вибачте, Маріуполь вже був під окупацією влітку два місяці з травня по липень. а Потім в липні, червень, червень, в червні їх вибили, ну, Азовці плюс там, Донбас і так далі. Він день звільнення Маріуполя потім стали цей день, день святкувати. але в мене був там тільки однокласник, тоне донеччанин, який теж працював там в команді губернатора. І Вони приїхали в Маріуполь. І ми з Кати такі Окей, поїхали. І це був час. Це був вересень 14-го, коли от почали знов іти на Маріуполь. А з Маріуполя почали тікати силовики, там полі... політичні еліти, і все. От це от, ну, як еліти, да, політики, чинуші і так далі. І це ж якби наша недороблена справа. Тому що в Донецьку, ну як воно вісит, ми ж боролися, мусимо якби якось доборотися. Поїхали в Маріуполь. Приїхали а там оцей скайлайн, знаєте. Заводської, там же Азовсталь і, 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 і Ліча, оці два огромних заводи, які мені завжди типу фу. Я приїжджаю і дишу. Типу, такий боже, степ наш, Боже, Азовське море, яке я теж ненавиділа. Ну, не нав, не тому що є ж Крим, розумієте, є ж Крим, є а, Чорне море, а знаєш, що мені на Азовське, Так, от на два дні можна. Приїжджаю і така, боже, дом! Ось ну і я все залишилося, залишилася. От Отак от вийшло. Це було вересень 2014 року.